Вітаю! Події відкривають нову інформаційну годину в студії Катерина Тиріна з новинами Донбасу на цю мить. Дітей, які травмувалися від вибуху в Красногорівці, направили до лікарень Лимана та Дніпра. Нагадаю, випадок стався надвечір 6 лютого у приватному будинку. Діти 3 та 9 років гралися на кухні невідомим металевим предметом. Разом із ними була 14-річна сестра. Усі травмовані. Молодших дівчинку та хлопчика прооперували у Курахівській лікарні. Як вони зараз почуваються, телефоном розповів директор департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації Юрій Узун. Наймолодша дівчинка, у неї мінозорна травма, проникаюче ранення брюшної області, повреження печені і повреження тонкого кишечника. Вона прооперована, зараз вона під'їжджає до Дніпра. Санавіація, бригади скорої допомоги, екстрена допомога. З нею більш-менш нормально все. Вона була в стані, оцінюється як тяжка, але вона вже сам дихає самостійно. Мальчик, брат, тяжке повреження кисті. Он сейчас в областной травматологии в Лимане. Мальчику предстоит длительное лечение. Будут оперировать, поэтапно заниматься работой. Там много операций, целый ряд операций, потому что там практически не осталось кожи. Ну, там тяжелая травма. А старшая девочка, там 14 лет, ну, она просто рядышком была, но с ней, слава богу, ничего страшного нет. Наші журналісти зараз працюють у Кураховому. Анастасії Славковій вдалося поспілкуватися зі старшою сестрою. Настя у нас зараз на прямому зв'язку. Доброго дня. Як чути мене? І скажіть, що вам розповіла дівчина та чи є ще якісь подробиці того вибуху? Доброго дня. Так, нам сьогодні вдалося поспілкуватися з Іриною, яка зараз знаходиться у травматологічному відділенні Мар'їнської центральної районної лікарні. У неї множені осколкові поранення. За її словами, зараз вона почувається добре, а в неї болить ліва сторона тіла. Вона запитається додому, тому що каже, що їй потрібно готуватися до екзаменів. За її словами, вчора ввечері вони з подружкою пили чай на кухні і поруч з ними також гралися і маленькі діти, 4-річна Софійка та Сашко, 9 років. Пролунав вибух, після цього Ірина нічого не пам'ятає, вона відразу побігла, ну, коли прийшла до тями, відразу побігла до сусідів. У сусідів знаходилися її мати, вони на швидку та відправили маленьких відразу до лікарні. Ірина сам від госпіталізації спочатку відмовилася, але потім через 2 години все ж таки вони викликали швидку, і Ірину повезли до травматологічного відділення. Її прооперували, вони дістали ці всі осколки, але один осколок, за словами лікаря, все ж таки залишився. Дякую, Настя. На прямому зв'язку була Анастасія Славкова. Батьки 3 травмованих дітей під час вибуху знаходилися у будинку, кажуть речниця Нацполіції. Встановлено також, що під час вибуху батьки малечі знаходилися у сусідній кімнаті. Попередній факт кваліфіковано за статтею 15 статті 115 Кримінального кодексу України, це замах на умисне вбивство. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини події, що саме вибухнуло та звідки у приватному будинку, де мешкала ціла родина, взявся ось цей небезпечний предмет. Сватівські лікарні закупили обладнання на суму близько 6 мільйонів гривень. За рахунок обласного та районного бюджетів придбали діагностичну та хірургічну апаратуру. Найдорожча – лапароскопічна стійка, дозволяє робити малотравматичні операції. Подробиці далі у сюжеті. Лапароскопічна стійка коштувала понад 1,5 мільйона гривень. Медики кажуть, першу операцію з її допомогою проведуть у Сватівській лікарні в лютому. Суть этой операции в том, что как такового, да, разреза не делается. Весь процесс мы будем наблюдать на экране, да, специальный инструментарий, малоинвазивный, микроинструментарий, да, то есть ну, микротравмы для пациента больного. Электроножи, отсосы, все это работает в комплексе, чтобы можно как можно быстрее и, самое главное, опять подчеркиваю, менее безболезненно для пациента проводить операцию.
З'явився в лікарні гастрофіброскоп. Цей апарат, зокрема, дозволяє проводити точну діагностику захворювань шлунку. Провели за час експлуатації в течение цих двох місяців где-то около 300-320 ендоскопічних исследований. Взяли порядка 45 біопсій у пацієнтів, виявили єдиничні, слава Богу, случаї злокачественного заболевания желудка. Вже тут працює й апарат ультразвукової діагностики. Датчики нові для обслідування щитовидної желези, молочної желези і серця і сосудів. От його преимущество перед остальними нашими. У клініко-діагностичній лабораторії відтепер аналізи досліджують не лише за допомогою мікроскопа. Система здесь полностью автоматизирована, автоматическая калибровка, все полностью автоматическое, исключается человеческий фактор. Анализатор себя калибрует, себя моет, все полностью, значит, здесь автоматически. Аби працювати на новому обладнанні, лікарі пройшли спеціальні курси та перепідготовку. Юлія Щербак, «Події». Тимошанська сільрада з населенням близько 400 жителів та річним бюджетом понад 1,5 мільйона гривень увійшла до складу Білокураконської об'єднаної тергромади. Рішення ухвалили депутати громади сьогодні на черговій сесії. Загалом Білокураконська ОТГ об'єднала 25 населених пунктів. Надіємося на те, що все-таки держава нас не забуде і, перш за все, гроші будуть акумулюватися, не розпилятися між сільськими радами по одній копійці, тому що не вистачає в будь-якому випадку ні на які конкретні здорові проекти. Саме болючіше питання – це в нас дороги, як по всій державі. Також водопровод – це також дуже така слободневна, так сказати, проблема. Освітлення в мене по Тимошинам є, по іншим населеним пунктам, так, хотілося б, звісно, щоб було освітлення. І дороги. Краматорські школярі – переможці міжрегіонального фестивалю «Робофьорст» готуються до всеукраїнського у Києві. За місяць там вони покажуть проєкт розумного будинку. Як то виглядає, бачили наші журналісти. Зараз робот виїжджає з бази, опускає маніпулятор, задвигає місію фільтру. Затем выполняет миссию дополнительный насос, располагая специальную деталь в определенной зоне. Затем выполняет миссию дождь. Центруется по стенке и самостоятельно возвращается на базу. І це тільки одна місія. Чим більше робот встигне зробити подібних завдань за одну хвилину, тим вищий бал від суддів. Також враховується точність їх виконання. Скорее всего, мы добавим еще две программы и сделаем 100% выполнение нескольких миссий, поскольку сейчас они выполняются с вероятностью 60-70%, что не является пределом. Цьогорічна тематика фесту – вода і людина. ITVA зробили установку автоматичного крапельного поливу рослин. Економія води таким чином склала 40%. Ми можемо виставити, какова має бути влажність і таймер, через яке час должно наше растение поливаться. Мы можем установить любую влажность. К примеру, если мы установим влажность 30%, то сразу начинает наша конструкция работать, то есть поливать растения. У школі майже рік працює гурток робототехніки. Окрім наборів Lego, використовують більш доступну систему Arduino. На практичному занятті діти з її допомогою створили розумний будинок. Ми так придумали, що в домі буде дзвінок, обов'язково, буде сигналізація, буде освітлення на управлінні Bluetooth, тобто з допомогою телефона, і буде охолодження приміщення, тобто з допомогою кулера ззаді. А потім почали це все воплощати в реальність. Думать, схемы составлять. Контроллеры Arduino, вот аналог, можно собрать до 1000-1200 гривен. То есть экономия получается в 10 раз. Lego Mindstorm домашний, то он стоит до 10 тысяч гривен. За місяць ITVA будуть представляти Донеччину на всеукраїнському робофесті. Аліна Ященко, Євген Єжов. Події.
І це була остання інформація випуску. Більше новин менш ніж за годину та на нашій сторінці у Facebook. Далі ефір продовжать мої колеги з Donbas Live. Якщо вам є що розповісти подіям, телефонуйте до редакції за номером, що зараз бачите на екрані. Я ж бажаю усім гарного дня та плідної роботи. Побачимось!